просто зараз можемо почути Олега Ляшка. Онищенко, беручи гроші в адміністрації президента, заносив їх сюди. Чи з надр крали? Надра. От сьогодні ми платимо по 7 тисяч гривень за 1000 кубів газу. Чому ми платимо? Тому що це ми розплачуємося за корупцію влади. За те, що Онищенко з надр витягував ті гроші, потім заносив, сюди підкуповував депутатів, купував міністерські посади. Увесь парламент знає, що посаду міністра екології купили. І цю посаду Тимошенко продала Онищенку. А сьогодні, коли її зловили, розказує, я не причетна. Коли сама підписувала на подання на Шевченка, помічника Онищенка, на призначення міністром екології. І це була корупційна змова між Порошенко, Тимошенко і Онищенком. І Онищенко був посередник між ними, гроші носив. І коли я півтора роки отут боровся, вони розказують, що ми десь там покривали корупцію. Так я єдиний депутат, і наша фракція єдина, яка півтора роки виступала, розказувала про політичну корупцію Порошенка, про те, що Онищенко за командою Порошенка підкуповує депутатів. З моєї фракції двох тушок купили, Мельничука і Вітка, які сидять сьогодні з мандатами, хоча пройшли по списку радикальної партії. Скільки разів я звертався до Порошенка, щоб вони виконали вимоги закону і позбавили їх мандатів. Ні, не позбавляє. Чому? Тому що вони за цих тушок гроші заплатили. І виконував ці доручення Онищенко. Це була їхня змова. Вони привели в цей парламент корупцію. Був невеликий проміжок часу після Революції Гідності, коли корупції політичної в парламенті не було. А потім вона вернулася назад, як це було за часів Януковича, коли почали продавати голоси депутатські, коли почали посади продавати. І ми єдині, наша політична сила, хто про це гучно всі півтора роки говорили. Нас ніхто не чув, або робили вигляд, що не чули. Тепер, після відкровення Нищенка, ми зрозуміли, чому не чули. Тому що голосування за призначення Луценка генпрокурором гроші занесли. Голосування за звільнення Наливаченка з голови СБУ гроші занесли. Зміни до Конституції в особливому статусі для Донбасу гроші занесли. Все голосувало за гроші. А тепер подивіться, як голосувала радикальна партія. Ми ні за що не голосували. Це означає, що гроші не нам носили, а тим, хто голосував. От за тих треба питати. Тому я вважаю, що політична корупція має бути розслідувана. Замовники цієї корупції мають бути встановлені. Є, кажучи юридичною мовою, є організатор Онищенко, який зізнався, що із своїх корумпованих газових доходів на нафтових скважинах потратив 50 мільйонів доларів на підкуп депутатів, підкуп ЗМІ і так далі, так далі. Організатор встановлений. Тепер треба встановити замовника цього злочину. Це фактично політичне вбивство. Оте, що відбувалося. Це вбивство довіри українців. Це вбивство міжнародного іміджу України. Хто сьогодні президенту руку подасть, коли всі говорять, що він корупціонер? Хто буде довіряти Україні? Це підрив національної безпеки країни. І ми вважаємо, що замовник цього вбивства політичного має бути так само встановлений. І виконавці. Хто ті 70 депутатів, які брали гроші? Я хочу знати, щоб Тимошенко відповіла. Хто завів її Шевченка, якого вона подала на міністра екології? Скільки вона з Онищенка взяла грошей за призначення його помічником міністром екології? Ми єдині, коли Онищенко призначив міністром екології свого помічника, ми єдині, хто воювали і добили, щоб його звільнили. Коли Онищенко разом із Порошенком хотіли призначити на голову Держгеонадра Матвєєва, ще одного помічника Онищенка, ми єдині, хто про це публічно заявляли з парламентської трибуни і заблокували це призначення. Ми півтора роки боролися з корупцією, вони під прикриттям влади займалися цією корупцією. За те, що я боровся проти Порошенка і корупції, яку вони тут розплодили, вони намагались мені розколоти фракцію, підкупити депутатів, залякати їх. Двох, на жаль, вдалося їм зробити, підкупити Мельничука і Вітка. І сьогодні вони розказують, що заяви Онищенка призведуть до політичної дестабілізації. Ні, до політичної дестабілізації. До знищення України приводить корупція, приводять зловживання, приводять той геноцид тарифний, який проводить нинішня влада. А заяви Онищенка – це наслідок, тому що Онищенку давали грабувати країну, він ділився, він виконував команди президента, він носив гроші в парламент, і тому він був білий пухнастий. Коли він перестав ділитися, чи я не знаю, що вони там не поділили, він уже став великим корупціонером. А до цього, як він грабував надра і мільярди звідти, тоді він не був корупціонером. НАБУ довело, що Онищенко на надрах украв 3 мільярди.
мільярди гривень. І крав він їх у 2015, у 2016, у 2014 році. Це вже не влада Януковича була, бо він крав і при Януковичу, і при нинішній владі. Чому він міг красти? За однієї умови. Бо він ділився з владою, і влада давала можливість йому це красти. А для того, щоб він мав можливість красти, він із своїх корупційних доходів, фактично обкрадаючи українців, бо українці платять за корупцію ціну на газ 7 тисяч гривень за тисячу кубів. Він частину своїх корупційних доходів ділив із продажними суками-політиками, які отут сволочі приходять, прикидаються білими пухнастими, а брали чемодани грошей від Онищенка і голосували за корупційні рішення. А чому все ж таки депутати мають це розслідувати у ТСК? Чому не НАБУ? Адже корупцію депутатів розслідувати депутати... Безумовно, і НАБУ має розслідувати, і ми вимагаємо від НАБУ розслідувати і обставини призначення Шевченка міністром екології. І всі заяви, які зробив Онищенко, має розслідувати НАБУ, на утворення якого потрачено великі зусилля. І ми сподіваємося, що НАБУ виправдає цю довіру, тим більше Онищенко зробив фактично явку з повинною. Але я вважаю, що це, оскільки йдеться про підкуп депутатів, це мають зробити депутати, теж слідчу комісію і розслідувати.